Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 99,93% протоколів опрацьовано станом на 6:30 на Хмельниччині. На територіальних виборчих округах 187, 188, 189, 190, 191, 192 опрацьовано 100% протоколів. На 193 окрузі 99,53%. Лідирує за цими даними кандидат президента Володимир Зеленський. Виборці віддавали за нього від 69,52%, це найменше, до 72,46%, це поки найбільше. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Громада села Пліщин Шепетівського району вирішила приєднатися до Славутської об'єднаної територіальної громади, повідомив славутський міський голова Василь Сидор. На громадських слуханнях, які відбулися цього місяця, жителі Пліщина більшістю голосів прийняли таке рішення. Хоча, каже консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, село географічно ближче до Шепетівки, аніж до Славути. Славутська об'єднана тергромада зараз – це власне місто Славута та два села – Варварівка і Голики. Міський голова Василь Сидор каже, після приєднання цих двох сіл депутати намагаються виділяти їм достатньо грошей на різні сфери. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. За словами Василя Сидора, приєднати ще одне село – це додаткова відповідальність і додаткові витрати. По бюджету міста на цей рік нас плановано загальне зведення десь біля 370 мільйонів. Але є проблема – децентралізація, це досить великі кошти, ми передаємо на делеговані повноваження і таким чином досить обмежений в бюджеті розвитку. То є велика проблема, коли говорить децентралізація – це все хорошо, кажу, так, це хорошо, але це за рахунок коштів громади. Анна Сіра, консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України, каже, Славутська тергромада утворена на базі міста обласного значення. І, як решта, 6 таких тергромад в Україні має деякі бонуси. Цього року існує фінансова підтримка у вигляді субвенцій на розвиток інфраструктури ОТГ, яка розраховується на одиницю сільського населення. Тому, власне, Славутська міська ОТГ отримала змогу отримувати і таку субвенцію. Вона не така велика, як в інших громадах, оскільки сільського населення тут не так багато порівняно з міським, але це теж додаткові фінансові надходження до бюджету громади. А ще міська громада, каже Анна Сіра, отримує простір для розвитку – землі за межами населених пунктів. Ідея утворення ОТГ на базі міст обласного значення стосувалася того, аби спровокувати ріст міських агломерацій, коли міста мають можливість залучати сусідні території і, відповідно, на основі їх будувати якісь, розбудовувати інвестиційні проекти. Міський голова повідомив, у Славуті є плани залучати інвесторів для розвитку економіки. Маємо 100 гектарів землі вільної, яку пропонуємо під інвестиції. Більшості розраховуємо на інвестицій українських інвесторів. Але не будемо заперечувати, якщо іноземний інвестор прийде, значить, з новими технологіями, запропонує екологічну продукцію і досить престижну зарплату. За словами Василя Сидора, грошей на розв'язання всіх проблем в ОТГ не вистачає. І невиплачені Славуті, як 30-кілометровій зоні ХАЕС, гроші були б доречні. Згідно законодавства, атомна станція проплачує 1% обсягу валової продукції в бюджет, а бюджет нам не повертає. Таким чином, тільки область недоотримала 171 мільйон гривень і біля 30 мільйонів місто Славут. Це ми могли б побудувати школи, ми могли б відремонтувати дахи, ми могли б привести належний стан комунального господарства. У нас вже 5 років суди проходять, ми на деяких інстанціях вигравали, але на сьогоднішній день знаходиться в Верховному суду на наш позов. Василь Сидор каже, звісток про позитивне вирішення цього питання наразі немає. Суд ще розглядає справу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 20-й ювілейний фестиваль «Свіжий вітер» 2019 відбудеться в Хмельницькому до Дня довкілля. На фесті буде представлено три номінації – це екопроект, екопісня та екомода. Про це розповідає заступник начальника управління молоді та спорту міської ради Олена Мандзій. За її словами, у фестивалі в цьому році беруть участь 24 навчальні заклади.
Фестиваль відбувається в трьох номінаціях. Екопроект – це проекти на екологічну тему, діти висвітлюють екологічну проблему, на екологічну тематику, а також шляхи їх вирішення цих проблем. Екопісня – це авторські пісні, також на екологічну тематику. І екомода – це проекти дітей якогось модного одягу з переробки матеріалів, які не утилізуються. Про усі ці події ми будемо розповідати протягом дня. Зараз я з вами прощаюся, бо зараз час ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8:30.